Програма «Політика ЮЄ» в ефірі парламентської. Я вітаю наших глядачів. Говорити ми будемо з вами про підсумки року. Року політичного і року парламентського. Гостя нашого ефіру Ірина Подоляк, народний депутат України, представниця фракції «Самопоміч» у Верховній Раді. Я вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Завершується рік. Дійсно, ми можемо зараз робити підсумки як політичного, так і законотворчого року. От яким він був насправді? От з вашої точки зору, як ви його оцінюєте? Насправді цей рік був доволі складним. Він був складним як для людей, так само він був доволі складним і турбулентним для українського парламенту. По великому рахунку, я б сказала, що для нашої фракції, для самопомочі, для інших представників прогресивних, які в інших фракціях є, це був рік опору системі, опору старій системі, яка, на превеликий жаль, ми бачимо зараз не те, що доволі успішно працює, а й старі методи, вони реваншують у українській політиці, в українській виконавчій владі. І тому багато більш корисних речей цей парламент міг би зробити, якби коаліція дотримувалася коаліційної угоди і виконувала її. Якби коаліція дійсно дбала про те, аби чесно відповідати за ті обіцянки, які ми всі, бо спочатку ми теж були в коаліції, ми всі давали українському народові, коли йшли на ці парламентські вибори. На превеликий жаль, ми бачимо, що цього не відбувається, тому що архіважливі для України закони, які дійсно пов'язані з існуванням держави, з виживанням держави. Тому що не може бути щасливого міста чи щасливого села в нещасливій, а зруйнованій державі. Це теж зрозуміло є, і це зрозуміло людям. Тому закони, які пов'язані з нашим виживанням як держави, закони, які пов'язані з безпекою, на превеликий жаль, вони цього року ухвалені не були, і результати цього неухвалення є надзвичайно тяжко передбачити у 2018 році. Я маю на увазі закон чи законопроекти, яких було доволі багато, які обговорювалися впродовж останнього року дуже бурхливо. Це законопроекти про визнання Росії державою-окупантом і не номінального визнання. А такого собі, як ми вже чули раніше, давайте ми обдуримо Росію, давайте ми просто зробимо якийсь такий загальний закон, а насправді нам не треба нашкодити, тому що з нас знімуть санкції, тому що нам не віддадуть полонених. Росія нас шантажує завжди, вона нас шантажує постійно, вона нас буде шантажувати будь-чим у майбутньому, тому що Росія поводиться в міжнародній політиці як суб'єкт, а ми свою суб'єктність все ще не виробили. І це, на моє переконання, величезна проблема, яка є в 17-му році і яка переходить у рік 18-й. Нам потрібно визнавати Росію державою-окупантом, нам потрібно в нашому законі, який збирається вносити президент, який вже пройшов перше читання, я думаю, що до другого читання ніхто не зацікавлений, щоб він зайшов у парламент, зважаючи на ту кількість поправок. Ви зараз про поправок документ щодо державної політики про деокупацію Донбасу. Так, так. Тобто зацікавленості в тому, аби цей законопроект був в парламенті, немає ніякої. Навіть якщо він буде, ми не знаємо, який він буде. Ми не знаємо, чи це буде документ, який буде покладати відповідальність за те, що пів України є зруйнованої, на державу, яка властиво це зробила. Тому це є та проблема, яку ми перетягуємо на собі у 18-й рік. Так само я б хотіла сказати про ще один важливий законопроект, який вже досить давно зареєстрований у Верховній Раді. І робиться все для того, аби він не потрапив у Верховну Раду. Це закон про державну мову. Це так само, це фундаментальні закони для держави, які мусять бути прийняті. І ми бачимо, що він готовий, він опрацьований, він продискутований, він на плечах багатьох народних депутатів, цей проект закону, провезений Бессарабією, провезений Закарпаттям, провезений Буковиною. В нас було маса зустрічей з людьми. А схід і південь? В Запоріжжі, в Одесі ми обговорювали цей законопроект. Так?
І, на превеликий жаль, я бачу, як його протягують, або є два варіанти, або його взагалі не розглянуть, або його вкинуть у Верховну Раду в передвиборчий період, для того, щоб його розвалити, знищити, не прийняти. І для того, щоб політики, які, як ми знаємо, розуміються на всьому, так само, як і широкі верстви українського населення, його заговорили і не ухвалили. Це є насправді великою проблемою, так само як проблемою. Ну, почала з проблем. Я сподіваюся, що ми перейдемо в результаті до чогось світлішого. Хочеться завершити позитивом. Так, так. Законопроект, так само, який стосується. І давайте ще про мову. От дійсно, наскільки об'єднавчі може стати? Бо багато дискусій. От ви сказали, цей закон продискутований. Дійсно, дискусії були, період були, коли вони були більш активними, коли були менш активними, от зараз ніби про це майже не згадують, але все-таки закон про мови, наскільки об'єднавчим він може бути? І як це питання в розрізі дискусії звучало? Що стосується, розумієте, страх – це є природня реакція людини на будь-яку зміну. Коли починаєш говорити з людьми, коли починаєш говорити з громадами, коли чесно відповідаєш на чесні і тривожні запитання, тоді люди розуміють. Тому що цей законопроект написаний збалансовано, з урахуванням усіх нюансів мовних, які були в Україні впродовж десятків і сотень років. І ми розуміємо, що ця ситуація повинна мінятися, тому що мова зараз використовується як один з інструментів безпеки нашої держави. Крім українців, українську мову, крім громадян України, крім держави України, українську мову немає кому в світі ні обороняти, ні розвивати, а ми говоримо про розвиток. Тому будь-який законопроект, якщо він є правильний, якщо він починає реформи, він є дискусійним. Так? Є категорія людей, які завжди будуть цьому опиратися, але Україна як держава вже більш ніж перезріла для цього закону. Україна як держава, так, можливо, і перезріла. Наскільки суспільство готове сьогодні до цих змін, про які ви кажете, потрібні ці зміни? Дійсно, закон фундаментальний. Я не хочу... Він державотворчий, оскільки це основа державності нашої української. І тут не можна напівмірами і не можна дійсно розвалити його. Потрібно, щоб було не лише продискутований, а щоб був сприйнятий. І тоді, коли він буде сприйнятий, він дійсно пройде цей закон. Бо мова у нас завжди була категорія політичною і завжди на цьому питанні спекулювало. Щоб не сталося так, черговий раз, що ми просто проговорили, можливо, ухвалили і створили непрогнозовані якісь настрої в суспільстві. Це досить важливо, особливо в теперішній Україні. Цей законопроект є законопроектом про любов. І жодних потрясінь, абсолютно ніяких потрясінь цей законопроект не передбачає. Цей законопроект про державну мову розрахований на забезпечення мовних прав громадян України. Він жодною мірою не принижує людину. Він жодною мірою не принижує людину. Він допомагає, сприяє розвиткові українських громадян, української мови, української держави. Безсумнівно, що, і я про це вже говорила, безсумнівно, що будь-який законодавчий акт може використовуватися політично. Тому, власне, і я, і наша фракція, і величезна кількість депутатів Верховної Ради, які підписалися під цим законопроектом, говорили про те, що його слід прийняти, ухвалити у Верховній Раді всередині каденції, для того, аби не робити це перед виборами. Тому що вибори, власне, інструменталізують такі теми. Ми бачимо, що президент Порошенко, блок Петра Порошенка не готові голосувати і вносити цей законопроект у залу. Це те, що ми бачимо. Єдина фракція і єдиний лідер, який цього робити не хоче. Але я сподіваюся, що так чи інакше це питання ми вирішимо. Якщо не ця Верховна Рада, то наступна Верховна Рада. І я переконана, що
Наступна Верховна Рада одразу після свого складання присяги, це буде один з перших законів, які будуть прийняті. Тому що по великому рахунку віри в те, що є добра воля на те, аби цей фундаментальний закон був прийнятий, немає. Ну, ви хотіли продовжити нашу розмову про негативи, можливо, вже перейдемо до позитиву. Я б хотіла лише зазначити, що архіважливим є для українського суспільства, для української держави, і для внутрішньої, і для зовнішньої політики створення антикорупційного суду. Про це вже не говорив лише лінивий, але на превеликий жаль, ми так само бачимо, під яким тиском. Під тиском людей, під тиском вулиці, під тиском зсередини парламенту. Цей процес змушений іти. Ми відкликали вчора законопроект, який був зареєстрований Сергієм Соболевим, для того, аби вчергове дати можливість президенту внести свій законопроект. Так само, як хоча, коли Єгором Соболевим. Єгором Соболевим, перепрошую. Хоча, коли в Верховній Раді були зареєстровані кілька законопроєктів про зняття чи обмеження депутатської недоторканності, нічого не заважало президенту, окрім тих трьох чи чотирьох законопроєктів, які були зареєстровані, внести ще свій, і ми за нього проголосували. Але ця ситуація... тепер дорога відкрита, правда, для того, щоб президент все-таки зробив цей крок і направив до Верховної Ради свій законопроєкт. Але якими втратами репутаційними і міжнародними ми обросли за весь цей період. Це насправді сумно. Ну, давайте все-таки про позитив. Що згадують, коли кажуть от підсумки року? Згадують ті реформи, які проведені на рівні права. Принаймні, вони вже оформлені як закони. Ми говорили, власне, вчора з своїми колегами на фракції, що початок деяких реформ, важливих для людей, ми дали. Дали всі разом. Незважаючи на те, що «Самопоміч» є в конструктивній опозиції, так само всім є відомо, і вчора навіть до нас пані Ніна Южаніна підходила до нашої фракції і дякувала за те, що ми підтримали і проголосували закон про систему аудиту в Україні. Так? І вона сказала вчора, я дякую вашій фракції, і я знаю, що ви завжди голосуєте за потрібні, корисні, системні законопроекти. Так от, закони, які стосуються початку освітньої реформи, закони, тому що це вже теж край, зрозуміло, що треба було щось починати. І ми голосували за ці закони. Закон, який пов'язаний з початком медичної реформи, на превеликий жаль, зал його проголосував, на щастя, але на превеликий жаль, він ще станом на сьогодні не підписаний президентом. І ми знаємо, що вчора було звернення міністра охорони здоров'я Уляни Супрун до президента з проханням якомога швидше ухвалити цей закон, тому що вони вже готові підписати цей закон, тому що у них вже готовий цілий пакет підзаконних актів, які вони готові розглядати на уряді. Але оскільки закон ще не підписаний, то ну, немає можливості рухатися далі. Так? Це закони про ринок енергетики. Електричної енергетики. Так, це закони, які ми ухвалили, і ми бачимо вже їхні результати зараз, які стосуються, допоміжні закони, які стосуються розвитку галузі кінематографії. Це закони, які ми ухвалили в контексті опору інформаційній навалі чи інформаційній війні з боку Росії, закони, які обмежують чи регулюють, скажімо так, регулюють, це правильне слово, гастрольну діяльність артистів, які є походженням з Росії. Тобто там виписуються чіткі критерії, хто і на яких умовах може гастролювати Україною. Так, там просто прописана процедура, як організатори повинні звернутися до Служби безпеки України, для того, аби вони дали свій висновок, свою рекомендацію, і на цій підставі вже з акторами можуть укладатися угоди. Ми бачимо, як цього року почав працювати, і це не може, насправді, мене не тішити, оскільки я працюю в профільному комітеті і була автором, одним з авторів закону про створення Українського інституту книги. Ми бачимо, як ця інституція почала працювати, як важливо є дібрати
добрі кадри, молодих, прогресивних, думаючих, системних людей. І ми насправді всі спостерігаємо за розвитком цієї інституції, очікуємо програми, які вони на підтримку українського книговидання, на підтримку українського письменника, на підтримку українського перекладача, на підтримку програм читання. Тобто що... певні стимули закладені вже на рівні закону? Безсумнівно, для того, щоб... вже і команда є, її лише треба підтримати, і допомогти, і проконсультувати, і... Тобто, насправді, я великі надії покладаю на цю інституцію. Так само я була одним з авторів законопроекту, який був підтриманий Верховною Радою, який ми широко промували, це створення Українського фонду культури, який би давав можливість фінансовий, додатковий фінансовий інструмент для усіх акторів на культурного поля, це і для державних, і для комунальних, і для інституцій, і для недержавних, і для фізичних осіб подавати свої, це принципи проектного менеджменту, подавати свої проекти і отримувати дофінансування на свої проекти. Отримувати гроші, правильно? Так, отримувати дофінансування на свої проекти від Українського фонду культури. А на за рахунок чого жаль, я мушу я за рахунок державного бюджету. Тобто це те, що держава, туди маючи і інвестори, і можливо зацікавлені так, люди туди. Структура цього фонду, фонду є такою, що він може залучати, має право залучати і має навіть обов'язок залучати позабюджетні кошти. Позабюджетні кошти і від інших фондів, і закордонних, і від державних, і від приватних осіб. Але я мушу сказати, що спостерігаючи за тим, як формується зараз буквально за останні кілька тижнів, наглядова рада цього фонду. До цієї наглядової ради повинні були входити кити. Інтелектуали, енциклопедисти, які в Україні є, які є поза Україною, закон не забороняє цього, які мали б формувати, власне, оцю частину культурної політики, використовуючи інструмент культурного фонду. То ми бачимо, що до членів наглядової ради увійшли дуже різні люди, люди, які можуть мати конфлікт інтересів, увійшли керівники інституцій, увійшли люди, які могли б самі користатись цього інструменту. А тепер вони будуть у наглядовій пані раді Ірино, а можливо, і вирішувати це. Якраз закладено на рівні закону ці моменти, от принцип формування такої наглядової ради, отут було якесь упущення? Ви розумієте, закони пишуться не для схемщиків, закони пишуться для чесних, відповідальних людей з думкою, що реалізовувати ці закони будуть люди, які мають принципи і цінності. На превеликий жаль, ніколи ми від цього... А критерії закладені? Критерії були прописані. За якими критеріями можна оцінювати? Громадське суспільство мало подавати своїх кандидатів. Але очевидно, тому що, розумієте, закон – це не лише буква, це й дух закону. Ну, ми не можемо обирати, перепрошую, це як Олександр Ройбус в своєму коментарі сказав таку чудову фразу. Ми створили для них космічний корабель, а вони посадили в нього тракториста. Пані Ірино, маємо завершити наш ефір. Я розумію, що настільки об'ємна тема і говорити багато є про що, але хотілося, щоб ви зараз зробили такі основні акценти щодо позитиву. От, наприклад, якщо згадати навіть і в розрізі вашої парламентської роботи, Комітету з питань культури і духовності, от закон про мову, знову ж таки про мову, але про мову на телебаченні і радіо. Це позитив цього року? Звичайно, це позитив, тому що моє переконання є в тому, що ми можемо і повинні, і зобов'язані навіть такими точковими ін'єкціями посилювати позиції державної мови. І це було зроблено, і ми бачимо, як змінився ефір. Ефір радіо, ефір телебачення. І нормально ж сприймається українцям. Хоча сказали спочатку, що не будуть слухати, абсолютно, будуть перемикатися. Але ми не можемо святкувати тут велику перемогу, тому що проблема не вирішена системно. Цю проблему системно розв'язує закон про державну мову. А можливо, якраз, от, оскільки ми вже з вами говорили детально про мову, і аналізували, яке буде сприйняття і має бути підготовлений ґрунт для такого закону, можливо, такими точковими
законами, точковими підходами, ми якраз і напрацюємо той фундамент для того, щоб ухвалення цього закону сприймалося на ура. Я б не хотіла, щоб ви якось драматизували чи сакралізували цей проект закону про державну мову. Я ще раз кажу, цей проект закону – це теж тільки початок. У ньому передбачена етапність. Це закон, ті люди, які не можуть, не вміють або не хочуть розмовляти українською мовою, вони і не будуть, ніхто їх не змусить нею розмовляти, якщо вони не виконують функції делегованих державою, або якщо вони не є публічними людьми. Цей закон розрахований для їхніх дітей, для їхніх внуків, щоб вони мали гідність, щоб вони мали можливості в своїй державі. І все-таки на завершення, про позитив напередодні новорічних свят. Мало позитиву, насправді, ми бачимо, я як член Самопомочі відчуваю великий політичний тиск на свою політичну силу. Ми бачимо масу кримінальних справ, які відкриваються проти наших членів, нашої партії по всій Україні. І сумно, тому що така маленька, молода, нова політична сила викликає стільки роздратування. Але позитивним може бути лише одне – це віра українців в те, що ніхто, крім них, не збудує їхню хату. Тому я би просто хотіла побажати всім дбати про себе, дбати про свої родини, дбати про тепло в цих родинах і працювати, не складати крил, бо ніхто, крім нас, не збудує ні наші міста, ні наші родини, ні нашу державу. Тому перед нами багато роботи, і я бажаю всім оптимізму і віри. Дійсно, приєднуємося до ваших всіх побажань, і хотілося б все-таки, щоб українці всім разом нам побажати впевненості в завтрашньому дні, миру і достатку кожній родині. Тільки разом. Дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Ірина Подоляк, народний депутат України, представниця фракції Самопомочі в Верховній Раді, була гостею нашого ефіру. Дякую глядачам за увагу до парламентського. Дякую за те, що дивитесь нас протягом року і довіряєте нам. Зустрінемось!